Вітаю вас! Ефір ATV продовжить програму СумДепу онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Ціла дюжина представників різних університетів провінції Шенсі Китайської Народної Республіки завітала до СумДепу імені Макаренка минулого четверга, аби обговорити напрямки майбутньої співпраці. Це частина великого китайського десанту, який Сумщина прийняла цими днями. Зранку понад 40 керівників університетів адміністративного центру Сіань провінції Шанці з населенням понад 35 мільйонів чоловік зустрічалися з міськими і обласними керівниками у конгрес-центрі СумДУ, а потім ті, хто займається педагогічною освітою, зустрілися з керівництвом макаренківської родини. Ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной і перший проректор професор Любов Пшенична ознайомили китайських гостей з історією і потенціалом найстаршого з сумських університетів. З позицією СумДепу імені Макаренка у рейтингу педагогічних закладів вищої освіти в Україні. Поздоровили китайських гостей з Днем вчителя, який у Піднебесній відзначався 10 вересня, і прийняли поздоровлення з прийдешнім аналогічним українським святом, до якого трохи більше 3 тижнів. Про плани китайської сторони сумських педагогів інформував керівник делегації, заступник ректора Сіанського університету іноземних мов з міжнародних зв'язків пан У Яу. Провінція Шенсі, яку він презентував, це історична колиска великого шовкового шляху, і сьогодні вона на шляху величезних економічних перетворень. Адже сьогодні у провінції Шенсі реалізуються понад 110 проєктів 80 компаній, що увійшли до списку топ-500 найбільших підприємств світу. При цьому понад 300 підприємств цієї китайської провінції вийшли на ринки 80 з гаком країн і регіонів світу. Це економіка. А стосовно освіти, університети Шенсі зацікавлені в українських фахівцях, цінуючи нашу систему освіти і готові як делегувати своїх студентів на навчання до України, так і приймати наших професорів. Приймати на найвищому рівні, аби спеціаліст не мав жодних проблем з побутом у 5-зірковому готелі. Приймати так, аби вектор міжнародної співпраці, спрямований у наш бік, був довгим і потужним. На завершення зустрічі – підписання низки угод про співробітництво з усіма членами китайської делегації, які представляли 7 провідних університетів провінції Шенсі. Скажу відверто, задоволення від досягнутих домовленостей більше було у наших китайських гостей, які зауважили, що хвилювалися, а чи погодиться керівництво Сумського педагогічного університету на таку різнобарвну і масштабну пропозицію. Погодилося і впевнене, що користь від такої співпраці буде обопільною. Сьогодні в нашому університеті зустріч китайської делегації. Це делегація, яка співпрацює в Сумської області безпосередньо, і в нашому університеті сьогодні представники 7 університетів з міста Сюань, провінції Шенсі. У них дуже велика зацікавленість до наших спеціальностей, тому що, по-перше, низка цих університетів має педагогічний профіль навчання, і крім того, їх цікавить спеціальності культури і мистецтв, спорт, іноземні мови та інші спеціальності, які є в нашому університеті. Ми плануємо співпрацю відповідно до низки сьогодні вже підписаних договорів всіми навчальними закладами за всіма рівнями і рівня підготовки бакалавра, магістра, аспірантури, обміну студентів і обміну викладачів. Їх також дуже цікавить викладачі наші, які викладають українську мову. Сподіваюсь, що ми будемо плідно співпрацювати з нашими китайськими партнерами. У вівторок, 10 вересня, до Сумського педагогічного університету завітали заслужений журналіст України Олександр Вертіль і дворазовий олімпійський чемпіон Олександр Шапаренко. Презентувалася книга про нашого легендарного весляра. Відкриваючи зустріч з автором і героєм його книги, ректор Сумського державного педуніверситету імені Макаренка, доктор педагогічних наук професор Юрій Ляной, наголосив на тому, що хоча почесний громадянин обласного центру Олександр Максимович Шапаренко і не навчався в кузні педагогічних кадрів Сумщини, але ж його дружина
Алла Михайлівна, дівоче прізвище Шаповалова, випускниця природничого факультету 1973 року. Тож для сумських педагогів Олександр Шапаренко практично свій. А от Олександр Вертіль, випускник Сумського педагогічного університету і завжди бажаний гість у своїй «Альма-Матер». Книгу про свого тезку «Олександр Шапаренко на гребені хвилі» він писав напрочуд швидко, адже мова про спортивний шлях найшвидшого з висловальників усіх часів. У спортивному розділі творчого доробку Олександра Васильовича книги про кращого скорохода сучасності Володимира Голубничого «20 кілометрів до тріумфу», «Срібний сніг» про уславлену біатлоністку Олену Петрову і «Сумщина олімпійська Сітіус Альтіус Фортіус» про олімпійців нашого краю. Після автора заговорив легендарний весляр. Займатися спортом Шапаренко, за його словами, почав у 12-річному віці, навчаючись у 12-й школі. Співпадіння? Можливо, і так. Як відзначив сам Олександр Максимович, геть усі спортсмени, тим більше зірки світового класу, напрочуд забобонні. Вірять у різні прикмети, співпадіння, але нікому про це не розповідають, принаймні, поки не завершать спортивної кар'єри. Його можна слухати годинами. Все логічно, все зрозуміло. Фрази, які ти чуєш, побудовані вельми грамотно. Складається враження, що перед тобою відомий науковець, а не людина, яка завдяки неймовірній працездатності, залізній волі здобула 3 олімпійські нагороди, з яких 2 золоті. Стала 7-разовим чемпіоном світу, 5-разовим чемпіоном Європи, не говорячи вже про срібні і бронзові нагороди світового і континентального ґатунку. 25 разів вигравала чемпіонат Радянського Союзу за тих часів, коли подібна медаль цінилася не менш, ніж нагорода чемпіонату світу. Мало хто знає, але у 1972-му, коли він вдруге став олімпійським чемпіоном у Мюнхені, в Омані випустили поштову марку із зображенням Шапаренка. Такої честі не був удостоєний жоден висловальник світу. Вона стала неймовірною філателістичною цінністю з неабиякою вартістю. Шапаренко розповідав про кроки від мрії до успіху, наголошуючи на тому, що кожен такий крок важить тисячі кілограмів заліза на тренуванні і тисячі кілометрів на байдарці за будь-яких погодних умов. Розповідав про перші успіхи, про утвердження амбіційного юніора спочатку у складі збірної України, а потім і у складі збірної Радянського Союзу. Говорив про те, що спорт – це велика політика і великий бізнес. Наголошував на тому, що у великому спорті немає жодних дрібниць. Запланована на зустріч година тривала значно довше, але навряд чи хтось це помітив. На завершення бурхливі оплески від вдячних студентів, серед яких, до речі, були не лише студенти Інституту фізичної культури. Квіти від організаторів цієї презентації універсальної університетської бібліотеки, яка прийняла у дарунок від Олександра Вертіля кілька екземплярів його книги. І запрошення обом Олександрам – і Максимовичу, і Васильовичу – на 40-річчя навчально-наукового інституту фізичної культури, яке заплановане на жовтень наступного 2020-го. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах. День 7 вересня став яскравим і незабутнім днем для національної збірної України з футболу, яка в суху 3-0 здолала Литву у виїзному матчі кваліфікації до Євро-2020. Матч відбувся за повної і беззаперечної переваги підопічних Андрія Шевченка, а рахунок на 7-й хвилині відкрив магістрант Інституту фізичної культури Педагогічного університету імені Макаренка Олександр Зінченко. Одержавши м'яча на лінії штрафного майданчика, він майстерно витримав паузу, уникнувши офсайду і з розвороту лівою ногою поцілив повз кіпера господарів, зробивши тим самим подарунок своїй мамі на день її народження. За 3 дні у Дніпрі відбувся товариський матч з нігерійцями. І знову Олександр Зінченко відзначився голом на 78-й хвилині, розмочивши рахунок. А матч завершився в нічию 2-2. Дії студента СумДПУ на полі авторитетний статистичний ресурс «Інстат» оцінив у 343 бали. Це найвищий показник серед усіх гравців української команди. Цього вересня Одеський національний академічний театр опери та балету традиційно приймав учасників урочистостей з нагоди вручення недержавної міжнародної премії «Золотий мангуст», яка 11-й рік поспіль вручається кращим спортсменам, тренерам, видатним ветеранам спорту, а також меценатам, бізнесменам і політикам.
Серед нагороджених орденом міжнародної спортивної премії «Золотий мангуст» доцент кафедри теорії та методики фізичної культури педагогічного університету, заслужений тренер і заслужений працівник фізичної культури і спорту України Сергій Чередніченко, головний тренер національної збірної України з неолімпійського панкратіону. До речі, Сергій Вікторович вдруге стає лауреатом. У 2017 році він був нагороджений відповідною статуеткою. Крім нього, премію «Золотий мангуст» серед наших земляків одержували панкратіоністи Дмитро Баранов, Андрій Резнік, Сергій Гузєв, Олександр Висоцький, борець вільного стилю Юрій Голуб, легкоатлет Юрій Білоног і боксер Тарас Шелестюк. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!